Горе-водій хотів відкупитися від копів. Напередодні на автодорозі у селі Цереховичі, що на Ковальщині, поліцейські зупинили мотоцикліста. Він їхав без мотошолома та, як виявилось, без відповідної категорії посвідчення водія. Втім, аби уникнути адмінвідповідальності, водій давав поліцейським кілька тисяч гривень. Порушник поклав кошти у службове авто копів. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Факт надання хабара задокументували. Чоловіку загрожує до 4 років неволі.